У селищі Войнилів Калузького району троє дітей-сиріт відсвяткували новосілля. Два роки діти не мали власного помешкання, перебували в інтернаті. Спільними зусиллями районної і селищної ради, а також меценатів і жителів селища, будинок відремонтували. На новосіллі побували і наші кореспонденти. Юля, Люба і Юрко Пасіки нарешті одержали дах над головою. Два роки тому померла їхня мама. Дітей забрали до інтернату. Згодом найстаршу дівчинку перевели у Солотвино, а молодших – братика і сестричку в Мединю. Рідна тітка забрала дітей з інтернату і стала їхнім опікуном. Житло, в якому раніше мешкали, було в жахливому стані. Без вікон, дверей і опалення. Розповідають меценати – Володимир Цюті, Василь Цюн, Ярослав Чернюк, Віктор Мігеров та інші. Була думка їм придбати за кошти обласного бюджету квартиру. Ну, до певної міри це не вдалося. І кажу, силами району з ініціативи селищного голови і особливо голови адміністрації залучені підприємці району. І, в принципі, за короткий час, практично 2 місяці, будинок був зданий в експлуатацію. Тут пішло більше 100 тисяч гривень. В районному бюджеті таких коштів не було. Будинок освятили, і дітям подобається нове житло. До речі, сам Юрко докладав чималих зусиль, щоб жити в теплому і затишному будинку. Мені подобається тут жити. Я допомагав цій хаті. Що мені тітя Люба скаже, я допомагав. Казали мені везти дрова, бо наше тут газу не було. І казали, що ми дрова везли. Я поїхав з Любочкою. Поїхали, дров привеземо і огрівали хату. Братики з сестричками мріють. Старша дівчинка хоче бути перукарем, Юрко – машиністом, а наймолодша тільки посміхається. Мовляв, ще не визначилася. Та найзаповітніша мрія дітей вже здійснилася. Вони мають дах над головою.